Вітаємо вас на телеканалі Миколаїв. В ефірі нашого каналу програма «Гаряча лінія». І взагалі на Миколаївщині зараз гаряча пора у агрономічній галузі, тому сьогодні наші гості нашої студії – саме представники цієї галузі. Це Віктор Петрович Твердой, заступник директора департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації, та Ніколаєв Дмитро Володимирович, менеджер українського проєкту «Бізнес-розвитку плодоочівництва». Дякую вам, що завітали до нас. І вже я сказала, що зараз агрономія дуже сильно працює, тому що зараз почалася уборка, так, в агропромисловому комплексі. Я думаю, що перед тим, як говорити про всеукраїнський проєкт бізнес-розвитку, з яким завітав до нас Дмитро Володимирович, ми надамо слово вам, Віктор Петрович. Що зараз відбувається на Миколаївщині? Так, дякую. Перед тим, як перейти до основної нашої тематики, декілька слів про ту ситуацію, яка зараз складається в агропромисловому комплексі. Дійсно, ви правильно відмітили, що саме зараз в сільськогосподарському році триває саме така відповідальна пора – це жнива. Що ми зараз, в принципі, маємо? Декілька слів, якщо дозволите. Це на сьогодні вже зібрано 38% площ. Це немало, небагато, 300 тисяч гектарів, а всього в цьому році підлягає до збирання 730 тисяч гектарів. Уже намолочено 800 тисяч тонн зерна, тобто це вже те, що ми маємо. Урожайність 28,4 центнера за гектара. А якщо говорити не цифрами, а відносно, це добре чи погано для нашої? Ну, якщо ми порівнянні, я хотів трошки пізніше сказати порівнянні. Порівнянні на цю пору з минулим роком – це дещо нижчі показники. В минулому році на цей час вже було зібрано 49% площ, і урожайність була 30,3 центнера на гектар. З чим це пов'язано? Ну, це пов'язано, в першу чергу, з погодними умовами. Це в нас осіння сівба була в суху землю, і зараз напротязі весни, да, і перший, тому же і у червні, ви знаєте, що було не дуже багато опадів. А те, що зараз і заморозки були, які теж повлияли на ситуацію, особливо це, якщо брати садівництво, там дуже постраждали деякі господарства. Там врожай погиб на 80-90%. Це дуже суттєво і, ну, дуже серйозно. І зараз чому такі темпи 38,49%? Це оті невеликі дощі, які приходять на території області, вони дещо стримують збирання роботи, тому що вологість зерна підвищується, а звідси втрати, і тому господарі просто чекають, поки воно трошки підсохне. І в нас така ситуація, що ночі холодні, значить, швидше відсирює зерно. Практично на збирання виходять в 10-й годині, а закінчують в 8-й годині, хоч тривалість дня більше і можна було збирати, але вологість не дозволяє. Це на сроки, ну, і на темпи дуже, ну, стримуються темпи. Можна сказати, що цього року якісь специфічні погодні умови? Ну, ви розумієте, то, що область знаходиться в зоні ризикованого землеробства, це вже нікого, не для кого не є секретом і так далі. Весь південь знаходиться в зоні ризикованого землеробства. І то, щоб вести надійне землеробство, це тільки шляхом зрошення, і такі, щоб не залежати від погоди. Можливо, переходити, наприклад, якщо брати овочі, то можливо переходити на вирощування овочів в закритому ґрунті, теплиці і так далі. Це, ну, може дати гарантовані урожаї, які не залежать від кліматичних умов. Наразі те, що ми маємо зараз, це дійсно ми залежимо від погоди. Хоча, якби і не казати те, що, да, от що ви списуєте все в мінну погоду, ну, воно дійсно так. Ви подивіться, я ж не кожен, хто ходить по вулиці, то і бачить зміни погоди. Або дуже жарко, або холодно. У цьому році, наприклад, стримування тих же овочевих культур, розсада і так далі, то, що ночі холодні, рослина не розвивається. Днем достатньо тепла, ніч холодна, вона нівелюється і стримується, рослини пригнічені.
тому що немає ефективних позитивних температур для того, щоб могла рослина розвиватись. Тому зараз темпи трошки менші. Що я хотів би сказати, що темпи все ж таки у нас от по вчорашньому дню, якщо брати, то ми дещо покращуємо ситуацію. 52 тисячі було гектар зібрано тільки за один день, 2200 працювало комбайнів. Ми маємо 3,5 своїх комбайнів, які, тобто, і це говорить про те, що резерв, і ми можемо покращити цю ситуацію по кількості зібраних площ за день. Чому це важливо, щоб провести в як можна зжаті терміни, і зараз це потребує прискорення збиральної роботи, тому що кожен день він за собою тягне зменшення врожайності, втрати. З кожним днем. Тому, як кажуть, треба збиральну кампанію провести в як не можна коротші терміни. Це в першу чергу, щоб зберегти той урожай, який ми виросли від втрат. А ви заздалегідь якось можете передбачити такі результати, умови? Це ну, ви розумієте, ну, дивимося ми по гідрометцентру, як він нам погоду предскаже. От ви можете бути на 100%? Я ні. Ні. Ну, от ми можемо, знаєте, якось, це посухостійкі сорти. Те, що гарантовано вони можуть дати врожайність, наприклад, навіть при несприятливих умовах. Це... Або, як я кажу, що нам треба відновлювати зрошування для того, щоб ну, получати гарантовані врожаї. Оце шляхи, які дотримання агротехніки. Ну, навіть якщо ми будемо вносити достатньо добрив і будуть у нас насіння, все ж таки волога, вона не, як то кажуть, можливо, навіть саму першочергову роль відігрує в тому, щоб отримати гарантований врожай. Якщо у нас особливо в північних областях, районах області, фактично в родючому шарі ґрунті відсутня волога. Про що ми кажемо? Який розвиток, ефективний розвиток рослин може бути при відсутності вологи? Тоді ми можемо взагалі забути про ефективний розвиток рослин? Ні, я б так не сказав би. Я б так не сказав. Я ж кажу, що ми працюємо і агротехніка, і насіння, і... Ну, все ж таки, поки що ми маємо 28,4 центнера, я думаю, що підсумки підводити ще дуже рано. Я думаю, що, можливо, ми в цій студії в серпні місяці, в кінці зустрінемося, і потім ми з вами більш детально поговоримо те, що ми будемо мати, те, що ми зберемо. На зараз у нас 800 тисяч тонн вже є, можливо, буде на цій неділі, можливо, буде перший мільйон, тому... Поки так, що є. Якщо брати по урожайності, то, наприклад, найбільшу урожайність зараз показують господарство в Очаківському районі 34,4 центнера. Потім урожайність досить непогано показують господарства Арбузинського району 33,8 і Миколаївського 32,2. Так що є також добра новина, наприклад, сьогодні перші 100 тисяч тонн ми отримали, це господарство Вітовського району, з 61% зібраних площ, вони вже зібрали 107 тисяч тонн. Це перші 100 тисяч, які отримали в нас в області. З чим я хочу привітати всіх аграріїв Вітовського району з першими 100 тисячами тонн. Думаю, що незабаром слід чекати і другої 100 тисяч тонн, тому маємо надію, що господарство Вітовського району добре відпрацюють. Крім самих аграріїв, які працюють над тим, щоб врожайність була хороша, нас дивляться ще інші глядачі, які зараз нас послухають і скажуть, все погано, і завтра вийдуть на вулиці, будуть розказувати, все, урожаю не буду, хліб буде дорожчати. Які наслідки це буде мати для пересічних громадян, те, про що ми зараз говоримо? По отриманню... Для пересічних громадян я скажу, що в цьому році, наскільки по прогнозним показникам, достатньо буде зерна для того, щоб забезпечити область саме продовольчим зерном і звідси
переробна промисловість буде працювати. Тому зараз, як я хочу звернутися до всіх пересічних громадян, поки що хвилюватись зарано. А в серпні ми підведемо підсумки, я вже остаточно вам скажу, будемо ми з хлібом, що ми будемо, і так бачу. Поки що я кажу, що підводити підсумки рано, хвилюватись рано, тому без питань. Поки що працюємо в цьому напряму. Да, як я казав, що трошки гірше у нас північні райони, зате у нас краще, наприклад, південні райони, там опадів було більше, тому десь воно компенсується. Я думаю, що поки що страшно нема нічого. Можете заспокоїти пересічних громадян. Ви можете самі їх заспокоїти. Да, я приєднуюсь. Це просто були цифри і та ситуація, яка за нас Я повинен був, повинен це озвучити, тому що, щоб пересічні громадяни знали, що у нас йде жатва, і жатва, в принципі, ну, як звичайно. Тобто, я не хочу сказати, що є якісь там нюанси, там якісь ці саме. Хотілося б, щоб темпи були трошки більші і по збиранню. Хотілося б, звісно, більше врожайності. Ну, подивимося. Зараз збирається озимий ячмінь, ярий ячмінь, в якого, як правило, врожайність трошки менше. Зараз почнемо збирати озиму пшеницю. Я думаю, що врожайність трошки підвищиться і будемо поправляти ситуацію. Ну, у нас трішечки засумував Дмитро Володимирович. Тому я думаю, що ми звернемося до нього, і ви саме з цієї нагоди вдвох завітали до нашої студії, щоб розповісти про український проєкт бізнес-розвитку плодово-овочівництва, про який сьогодні ви також вже заговорили, що з овочами також не все в нас завжди в порядку. Що це за український проєкт бізнес-розвитку і яка нагальна потреба його виникнення? Ну, по-перше, це проєкт міжнародної технічної допомоги, що фінансується Міністерством міжнародних справ Уряду Канади, співфінансується та виконується Меноїтською асоціацією економічного розвитку на території чотирьох областей півдня України. Тобто це Одеська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька області. Чому саме ці області? Ну, скажімо так, південь України – це історично це центр плодово-овочівництва. Тому саме діяльність нашого проєкту зосереджена на цих регіонах. Головна мета проєкту – це посилення можливостей малих та середніх виробників. Це стосується різноманітних сфер. От, наприклад, Віктор Петрович згадував про погоду, що були в нас, скажімо так, негативні наслідки цього. Звичайно, ми можемо або сподіватись на те, що погода буде гарна і добра, і вона сприятиме високим врожаям, або скористатися метеостанцією, встановити її на своєму господарстві і передбачувати дощ, інші природні явища. І, відповідно, або вносити добрива, або прискувати рослину, чи ні. Тобто, головна мета проєкту – це створення можливостей для цих виробників. Скористатися цими можливостями або ні – це вже рішення самих фермерів. Але чим більше в них є можливості, тим більше вони можуть вирішити своїх проблем і, відповідно, збільшити врожайність, збільшити свої прибутки і збільшити добробут цілого регіону. Чи багато в нас таких виробників, Віктор Петрович, які можуть скористатися? Я що хочу сказати, я хотів би ще наголосити те, що дійсно, чим важливий проєкт для нашої області, тим, що він більше направленість має на малих, середніх сільхозтоваровиробників. Тому що великі, крупні сільхозтоваровиробники, вони самодостатні і вони якось вирішують самі ці проблеми. От саме оця мала частина. Якщо брати по посівним площам, то оця мала частина, як статистика каже, це господарство населення, це ті, які не звітують статистику, вони це все відносять до господарств населення. Ті, які мають до 100 гектарів, хто 2, хто пів гектара, хто гектар. Так вони займають 40% посівних площ. Це не так мало. І вони більше 30% дають продукції зернової групи. Якщо брати по овочам, ну, підіть на найближчий ринок, тут от рядом на центральний, ви подивіться, там овочі, це більше овочі населення. Це раз, якщо брати по картоплі, це 80-90% – це картопля, яка вирощена в господарствах населення. Тому і важливо нам цей проєкт для того, щоб він мав допомогти саме оцій категорії сільхозтоваровиробників.
А як можна взяти участь у цьому проєкті? До вас може будь-який виробник звернутися і взяти участь, чи якось ви будете розглядати ці кандидатури? У нас немає, скажімо так, критеріїв, ми приймаємо цього фермера до нашого проєкту або ні. Тобто зареєструватися може кожен. Він може подзвонити на телефон нашої гарячої лінії, зареєструватися або зареєструватися через сайт. Тобто ніяких обмежень стосовно тобто участі у вас є в проєкті. Сайт, так? Так, проєкту. Так. Є сайт проєкту, і будь-яка людина може, по-перше, дізнатися, що це за проєкт, що ми робимо, тобто дізнатися про ті успішні історії, які вже існують. У вас є практика роботи в Україні? У нас була перша стадія проєкту, який реалізовувався з 2008 по 2013 рік. Це вже інша стадія, трошки інша стадія, тому в назві проєкту з'явилося, скажімо, таке слово як «бізнес». Тобто ми намагаємося все ж таки зорієнтувати наших фермерів, що тим, що вони займаються, навіть вирощуючи це на своїх маленьких ділянках, це все ж таки бізнес. Якщо ви хочете займатися бізнесом, ви маєте, по-перше, слідкувати за власним господарством, по-друге, є свої закони, є свої правила, які ви маєте виконувати. І все ж таки думати про це не як якесь там розвагу чи хобі, а все ж таки це бізнес, і бізнесом треба займатися дуже конкретно. У вас є якийсь от перший етап проєкту, ви проводили в якихось господарствах Миколаївщини, є якісь приклади? Ну, щоб на сайт не заходити, а зараз ми з вами зібралися для того, щоб саме про це говорити. Ну, дивіться, у нас немає так, що ми проводимо там тільки в конкретних господарствах. Тобто у нас є багато клієнтів в Миколаївській області, це більше 3000 клієнтів. Вже тобто є. Це, да, це дуже велика частина. І тисячі, які вже знайомі з цим проєктом. Так, да, і звичайно, це дуже велика частина, і потрібно оцінювати вплив проєкту. Тобто нам дуже, дуже важливо оцінювати, як ми впливаємо. Тобто, з одного боку, ми хочемо бачити, що відбувалося, якщо б не було проєкту, і з іншого боку, ми хочемо отримати ті результати, які вдалося досягнути цим фермерам, цим господарствам завдяки діяльності проєкту. Тобто це може бути і виховна робота, це може бути і грантова підтримка, це може бути ті сервіси, якими користуються наші фермери. Тобто наше завдання – оцінити цей вплив, виміряти його. А це дуже, дуже важке питання, і люди… Ну, деякі люди, вони дуже відкриті, вони активні, і вони самі розповідають, що дійсно, ми там поїхали в Ізраїль навчатися на спеціальну програму, в нас повністю змінився світогляд, ми зовсім по-іншому бачимо свій бізнес зараз, ми знаємо, що нам робити. Якщо до цього ми не знали, що вирощувати, куди продавати, то зараз ми вже це розуміємо, і ми починаємо крок за кроком досягати цієї мети. От я саме хотіла дізнатися, що ви даєте фермеру, отже, крім того, що інформативно, чим ви можете допомогти конкретно? Велика частина, да, це, звичайно, виховна робота, як в будь-якого проєкту. Це дні поля, це семінари, це тренінги, це бізнес-тренінги. Тобто це те, що… Це інформація, так. Це дозволяє їм отримати первинні знання. В нас є, відповідно, сервіси, які вже направлені на бізнес конкретно. Тобто ми вже згадували метеостанції. У нас є програма електронних ваучерів, коли фермери можуть отримувати знижки від постачальників продукції. Там, наприклад, добрива, насіння, капельне зрошення, постачальники різних товарів та послуг. Тобто ми намагаємося фінансово стимулювати таких фермерів. У нас є, відповідно, грантова програма, коли ми фінансуємо окремі підприємства. Тобто ми намагаємося інвестувати не в конкретну компанію, а в ту компанію, яка, по-перше, вона може запропонувати дуже якісний проєкт, і, по-друге, вона налаштована на співпрацю з малими середніми виробниками. Тобто ми не хочемо вкладати кошти тільки в одне підприємство. Тобто ми намагаємося знайти такий синергетичний ефект і для виробників, або які знаходяться в цьому регіоні, або для виробників, які вирощують ту ж саму продукцію, але в інших регіонах. Тобто ми намагаємося побудувати ефективну бізнес-модель, яка може бути застосована не тільки в рамках цього проєкту, а й в іншому регіоні, наприклад, там навіть в іншій області. Як на мене, тут дуже багатьох фермерів потрібно ламати ментальність, тому що більшість з них, ну так, розсуждають. Я собі робив, як роблю, мене так влаштовувало, чи там дощ іде, чи сніг іде, як наугад посіяв, наугад зібрав, так, і наукою це не вважають. А тим більше, щоб писати якісь гранти, ви скажіть зараз пересічному фермеру, що йому потрібно для того, щоб допомогти. Ще на англійській мові. Ще треба грант написати, то він взагалі злякається і не буде вас слухати. Ви якось психологічно ламаєте цю ментальність, якось працюєте з людьми?
Да, якщо от ви тут згадували, що навчальні програми, я приведу буквально один приклад. У 15-16 роках агроіндустрія в рамках проєкту провела у нас дуже потужні семінари по тепличному господарству. Якщо у 15-му році, наприклад, у нас овочі закритого ґрунту, це статистичні дані, було на 11 гектарах, то в 2016-му вже 44 гектара. Тобто, вже люди прислухали, люди щось зрозуміли, і поштовх дало тепличному господарству. Тепер щодо просування цього проєкту. От у нас була в Києві 7 по 10 виставка міжнародна «Агро-2017». І український проєкт бізнес-розвитку прийняв дуже активну участь. І саме поряд з крупними підприємствами, які відомі не тільки на Україні, а й за межами, було представлено оці дрібні три дрібних підприємства. Це сімейна пасіка була представлена, потім підприємство, яке займається вирощуванням лікарських і трав і їх переробкою, есенції, гідролати, і була представлена також діюча модель робота-фермера, який там сам висаджує, доглядає, поливає і збирає, тільки не їсть. А так все було добре. Ще не їсть, це добре. Да, це добре, да. І от коли перший заступник міністра Мінагрополітики ходив, дивився експозиції, то ви знаєте, досить часу багато приділив саме ось цим напрямкам. Саме оцей мільозгій, як то кажуть, його дуже цікавило це питання. Тому от в рамках цього проєкту ви бачите, що є зацікавленість не тільки, а й більш високого рангу людей, і їм було цікаво подивитись. Не те, що, наприклад, виставили ті вітрини з консервами, ковбасами, це добре, а от коли вони побачили, що оце якісь оце нюанси, оці от ізюминки якісь показують, щось десь вибивається з общого порядку, розумієте? Оце цікавить, завжди цікавить. Тому я думаю, що в українського проєкту бізнес-розвитку плодовочівництва на Миколаївщині є перспективи. Тим більше, що от пан Дмитро їздив сьогодні і вчора по фермерським господарствам, де дуже активний пошук грантів для того, щоб підприємства, щоб поучаствували в конкурсі на гранти. Я думаю, скоро ми побачимо і в грошовому виразі допомогу, крім навчальної частини. Хоч навчальна частина вже приносить кожен. Я перепрошую, Дмитро Володимирович, чим більше займаються ті фермерські господарства, які ви відвідували? Маєте на увазі серед фруктів, овочів, якими культурами вони займаються? Ну, це різноманітні культури. Це і сади, це і картопля, це і лук, часник. Тобто це повний спектр тієї продукції, яка вже має користуватися попитом на внутрішньому ринку. І як трошки додам до Віктора Петровича, що ми, скажімо так, як боротися з ментальністю? Дуже багато залежить від людей. Тобто проєкт – це якась частина цього успіху, але дуже багато залежить від людей, від їхньої праці. Якщо людина активна, якщо вона розуміє, що їй потрібно, що завдяки цим знанням, завдяки цим сервісам і можливостям вона зможе досягти своєї мети, то це буде для нас головний результат. Тобто саме це спрямовано. Тобто ми… Від нас залежить лише невеличка частина їх успіху, але ми завжди раді, коли в людини вдається досягти своїх цілей. Це дуже сприяє. Я зараз передбачу питання багатьох глядачів, і я вам його задам, чесно, от не ображайтеся. Для чого воно вам? Ну, зараз сидить якийсь фермер і каже, для чого воно Дмитру Володимировичу, який в мене врожай на городі? Ви знаєте, це все йде від цінностей організації. Тобто, скажімо так, та організація МЕДА, яка співфінансує і вона виконує цей проєкт на терені нашої країни, вона працює в багатьох країнах світу. І головна мета цієї організації – це боротьба з бідністю. І ті проєкти, які, скажімо так, вони імплементуються там в Танзанії, в багатьох країнах світу, вони саме направлені на те, щоб збільшити добробут конкретної сім'ї. І тому для мене це дуже важливо. Я розподіляю ці цінності, і для мене це виклик, скажімо так.
Якщо я буду робити максимально 100% вкладатися в цей проєкт, то я думаю, що ми зможемо досягти тих цілей, які закладені в наш проєкт. Дякую вам. Я думаю, що на цій ноті позитивні ми завершимо наш ефір. Я думаю, що та інформація, яка надана, ще раз повторимося, що у вас є сайт вашого українського проєкту бізнес-розвитку, так? Так. І на ньому можна переглянути всю інформацію щодо участі в цьому проєкті. Я так розумію, що цей проєкт підтримується і впроваджується нашою адміністрацією і департаментом агропромислового розвитку. Так. Також зацікавлені в цьому. Тому я думаю, що все вийде, і ті, хто ще не знає, про що можна брати участь в цьому проєкті, саме до вас звернуться. Приєднаються до того, щоб разом позитивно, незважаючи на погодні умови, звищувати наші урожаї і успіх нашої агропромисловості. Дякую вам. Я нагадую глядачам, що з нами сьогодні були Твердой Віктор Петрович, заступник директора департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації, та Ніколаєв Дмитро Володимирович, менеджер українського проєкту бізнес-розвитку плодоовочівництва. Дякую вам ще раз. Дякую. До нових зустрічей. Нашим глядачам раджу залишатися на телеканалі Миколаєв. Ви дізнаєтеся ще багато нової цікавої інформації.